французи готують новий шедевр. Перші екземпляри седана «Галібер» від «Бугатті» вже гуляють у глобальній мережі. А до багатих світу цього авто поїдуть вже через 2 роки. Ця автомрія по кишені хіба що арабському шейху. Красуня коштує майже 1,5 мільйона доларів. Ексклюзивна карамельна шкіра, вставки хрому та дерева найвищої якості. Це ще не все, чим може здивувати салон. Доповнюють дівчинку на мільйон швейцарські механічні годинники. Натомість Honda показала світу вже готову модель свого малюка Brio. Зовні красунчика вирізняє компактність, ідеальна для великого міста. Всередині ж намагалися залишити якомога більше простору для пасажирів. Двигун має скромні апетити і споживає близько 5 літрів бензину на 100 кілометрів. Щоправда, поки Brio планують продавати тільки в Індії, Таїланді та Китаї. Коштуватимуть вони там близько 9 тисяч євро. Малюк стане конкурентом Nissan Micra, Ford Figo і Toyota Etios. Тим часом компанія Renault цього сезону повертається у вінтаж. Адже свою новинку присвятила моделі Флорід, яка випускалася ще у 60-ті роки минулого століття. Йдеться про лімітовану версію купе-кабріолету Megane Флорід. Кузов авто пофарбований під слонову кістку, а в салоні стильного контрасту додає червоний колір. Jaguar презентував своє найшаленіше кошеня – модель XKR-S. Під капотом новинки заховані 542 нестримних коней. А от максимальна швидкість цього британця – 300 км на годину. Справжнього спортсмена в автівці видають задній спойлер і занижена посадка. Тож за кермом цього симпатяги ви цілком зможете влаштувати перегони із вітром. А от у Peugeot дебютував інший представник котячих. Левеня під номером 308 отримало стильні затемнені фари зі світлодіодними елементами. Мотор же має порадувати екологів, адже за рівнем вихідів він суворо відповідає стандарту Євро 5. У базову комплектацію входять 6 подушок безпеки. І з таким захистом ви відчуєте себе як у Бога за пазухою. Феррарі продає не тільки дорогі суперкари, а й коштовні книжки. Щоправда, вартість літератури і техніки подекуди збігається. Йдеться про ексклюзивне діамантове видання «The Official Ferrari Opus», де зібрана історія італійського автобренду, проілюстрована кількома тисячами фото. Вартість книжечки – 275 тисяч доларів. До слова, стільки ж коштує і суперкар Ferrari 458 «Італія». Коштовну книгу випустять обмеженим тиражем. По одному екземпляру на кожну країну світу. А тим часом динамічний красунчик, хетчбек «Шкода Фабія» продовжує завойовувати гарячі молоді серця українських автомобілістів. Цьому сприяють широка комплектація, економічні двигуни на 86 та 105 конячок і модерністські нотки нового дизайну чеського бренду. До речі, у Женеві саме заряджена Fabia RS ознаменувала 110-ту річницю перегонів Монте-Карло.